Полум'я протесту під спорудою СБУ. Активісти та бійці полку «Азов» перекрили вулицю Володимирську у Києві, вимагаючи звільнити свого побратима та його подругу Оксану Шелест. Станіслава Краснова, голову цивільного корпусу «Азов Крим», спецпризначенці Служби безпеки затримали напередодні. Після 6 годин тортур, кажуть таке побратими, Станіслава змусили себе обмовити. Йому закидають шпигунство на користь російської ФСБ. Тим часом на фронті в усіх 3 секторах передової бойовики помітно збільшили інтенсивність вогню та калібр зброї, що використовують. Понеділок, 29 лютого, на календарі. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Вечірня тиша з ускладненнями. На околицях окупованої Горлівки триває війна. Грошей вистачає на всіх, але про них дотепер чимало воїнів лише чули. По висновкам Генерального штабу нас взагалі не було. Солдатські бойові розчинилися у просторі між столицею та зоною АТО. Він побив у ринзі новоспеченого росіянина, закохався у черкащанку і несамовито любить Україну. Ти вже українець? Так, я вже зі Сп'ярля живу. Народжений у Камеруні Дональд Джатах, коханий чоловік Юлії Тимошенко. Перемир'я, як воно є, або повний вогневий контакт. Під Горлівкою бійці 17-го окремого мотопіхотного батальйону прийняли бій з проросійськими найманцями. Тамтешні бойовики ледь не щоночі провокують українських воїнів, відкриваючи прицільний вогонь з важких кулеметів та гранатометів. Після шквалу вогню у відповідь на тому боці запросили перемир'я і, скориставшись тишею, з мінометів накрили українські позиції. Знімальна група Руслана Ярмалюка під час багатогодинного нічного бою працювала пліч-опліч з бійцями на нульовці. Сіра імла вечірніх сутінків ховає від наших спостерігачів ворожі позиції, а вони дуже близько. Відділ за 70 метрів. А так, з поста, то я з ними перекрикуюся, вони починають там, ну, укропи, плохі люди. Ми їм в відповідь кричимо «плохі люди». Погані люди скрізь довкола цих українських укріплень. Зверху на териконі, знизу у селі, обабіч біля дороги. Там ворожі міномети і важкі кулемети. Раз в 10-15 днів насипають. Насипають менше 120 мм. Нету. От 15 числа 120, 122, 152 мм прилітало тут. Тут жарко. Тропічний шторм тут напередку – це 120 або 152-міліметрові опади. А мусони – стрілкотня з усього, що мають бойовики. Цього хлопця кличуть «Бумер». І їздить він не на БМВ, а на Максимі. В фільмі ми з будущого дивилися на нього, як він працював. А зараз він 1943 року, але образця 1904-го. В фільмі «Браті» я його бачив, теж добре працював. Ну, зараз вже сам з нього працює. Вечірня тиша тисне на хлопців по всій ділянці фронту, але недовго. Ой, не накрути себе гудей. Може, то в нашу? По сусідах цих хлопців бойовики відкривають вогонь з утьосів. Бійці спостерігають. На опорнику усі займають свої місця. Готовність номер 1 – це означає готуватись до бою. Після 10-хвилинної розминки по сусідніх наших опорниках бойовики перекидають вогонь на нас. Це сторона школи. Ось, пішли. Ось. Сотні куль різного калібру летять в бік ворога, і стільки ж у бік українських солдатів. У повний зріст вже не зіпнутися. У бій сьогодні йдуть не тільки старі, а й молоді. У цій роті багато контрактників. Цей юнак буквально приповз на позицію, так і не встиг додивитися сон після чергування. Одягається на ходу. Я вже спав, думаю, вже зовсім був тихий сон. Привіт, син, да, Херсонська область. Мама, папа, привіт. Скоро буду. Щільність вогню настільки велика, що морозне повітря нагрівається за лічені хвилини. Час зупиняється. Про якийсь затишок говорити навіть не доводиться. Бій вже триває близько 15 хвилин, і якісь там краї йому не видно, тільки той бік, тільки нарощує сили, використовуючи вже важкі кулемети і гарматомети.
Ворожі кулі влітають просто в наші бійниці. Тепер вогневі гнізда бойовиків хлопці гасять з ручних гранатометів і вогів. Рот відкривай, Міш. Лісник, нора. Вистріл! У полу бою вони кричать, аби почути одне одного. Позиції під перехресним вогнем ворога. А рації у такому шумі просто не чути. Бодя, давай! Недовго музика грала. Симфонія 17-го батальйону просто паралізувала нападників. За годину після початку бою бойовики запросили перемир'я. 20:45, припинення вогню. Ще 10 хвилин. Ще 10 хвилин! Найманці так роблять завжди. Отримують добряче і через своїх керівників зв'язуються з нашим штабом АТО. А далі команда не стріляти. Постоянно обманують. Тобто ми прекращаємо вогонь, а вони починають? Так, так, так. А потім, коли ми їм насипемо, тоді вони вже запрошують обратно прекращення вогню. І обратно насипають. У мішки хлопці зсипають гільзи, обтрушуються від пилу і дозволяють собі закурити цигарку у відносній нічній горлівській тиші. Герої цієї неоголошеної війни – це прості будівельники і водії, які люблять свою Україну. Які герої? Тут більше половини таке. Дом, лісник. А ким ви в мирному житті? Будівельник. Дом 450. І що будівельник зараз робить на фронті? Не знаю. 450. Батьківщину захищає. За дітей, за жінку, за маму. Там всякої гадості. Бо інакше то не назвеш. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2 плюс 2 з Донецької області. Фінансову війну виграють запорізькі артилеристи. 4 місяці після вогневих дуелей у полях бійці 3-ї та 4-ї батареї 55-ї бригади воювали за вже гарантовані державою бойові виплати. Кажуть, у штабі сектору тилові армійські чиновники брати документи у роботу відмовлялись ледь не через кожну кому. Нині ж наказ на виплату майже 2,5 мільйонів гривень лежить у частині. То чи є шанс, що хоча б на річницю дембеля артилеристи отримають завойовані гроші, з'ясовувала Ольга Максимова. Скоро вже рік, як Павло Марценюк на дембелі. У свої 46 запорізький митець, батько 4 дітей, у військкомат пішов добровольцем. Мамай, як його знають побратими, став номером розрахунку 3-ї гаубичної батареї 55-ї артбригади. Ми десь 20 вагонів снарядів перекидали, ну, відстріляли. 3-я та 4-я гаубичні батареї прикривали вихід з Іловайського котла. Під Волновахою тримало дорогу з Донецька на Маріуполь. Найбільше ж відпрацювало у січні-лютому 2015-го. Підтримували вогнем захисників Донецького аеропорту. Якщо у попередніх боях, каже Павло, гармата робила 12 пострілів на день, то в той період в 10-ро більше. За 120 снарядів це було нормально. У дні оборони ДАПу, кажуть артилеристи, вони не те, що не відпочивали. Спали по 2 години. На рахунку бійців 3-ї батареї – 20 днів, 4-ї – 16, які підпадають під наказ про виплату бойової тисячі. По висновкам генерального штабу, нас взагалі не було. Віталій Дем'янов був командиром гармати. Те, що бійці воювали під ДАПом, їм довелось доводити за своїми ж фото та відео. Фронтова хроніка частково і стала доказом у боротьбі за нарахування бойових тисяч. Штабісти опирались, мовляв, командири підрозділів некоректно заповнювали свої журнали. Ну, от ви представляєте, що таке вести в бойових умовах журнал? Це просто неможливо, тому що йдуть цілі за цілями, йде робота на одну, по одной цели, по другой цели, по третьей цели. Разным орудиям было такое, что разные цели давали. И одновременно это все записывать, какой-то журнал вести. За словами артилеристів, у штабі сектору накази нерідко взагалі не документували. Тож разом з архівами свої бої відтворювали за блокнотами командирів гармат. Із паперами офіцер 55-ї 4 місяці намотував коло між Києвом, Краматорськом, Дніпропетровськом та Запоріжжям. Загалом півсотні поїздок. Як нам ще об'яснялися два полковника у штабі сектора, стали напроти, у одного є справка, у другого нет. І ці документи повертають, тому що у второго нет справки. Її не забула відксерити. Нині у частині 55-ї із антитерористичного центру при Службі безпеки України та адміністративного відділу штабу АТО лежить наказ про нарахування грошей. Для 3-ї батареї – 1 555 000, 4-ї – 835. Грошей на рахунках Міноборони вистачає на всіх. Ба більше, речник Генштабу передає слова фінвідділу. Вони вже на картках бійців. По наших статистичних зведеннях, напроти відмітки заборгованість по всіх позиціях,
в тому числі за виплати бойових тисяч, стоять нулі. Телефоном під час інтерв'ю свої слова у фінвідділі підтверджують. Проте у бійців інші дані на їхніх картках нулі. Ви чули впряму на спікері ту інформацію, яку я отримав. На цей момент гроші не надійшли ні резервістам, ні контрактникам. Павло Марценюк не приховує. 20 тисяч для його родини зайвими не будуть. Але переконує, до цієї вже фінансової війни приєднався для того, аби змусити тилових офіцерів дотримувати слова. Основне от во всьому, ну, мій інтерес, це не ті гроші, а це іменно от створення системи, которая работает. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2. Кіровоград у жалобі. Тут прощалися з 51-річним бійцем 57-ї бригади. Олександр Глушко служив водієм у 34-му батальйоні. Півроку тому зазнав поранення на Донеччині в районі Зайцево, потрапив під обстріл. На лікування воїна відвезли до київського шпиталю. Втім, видужати не судилося. Чоловіка не витримало серце. Поховали воїна на далекосхідному цвинтарі Кіровограда. У місті нині скасували всі розважальні заходи та приспустили державні прапори. Ніколи не боявся піти в бій. З ним, якщо десь йдеш в бій, не боїшся, що в тебе там буде спина не закрита. Ніколи не боявся нічого. Ні на що не жалувався. Був ввічливий. Всі, хто молоді приходили, мог завжди дати наставлення. Йому ще не виповнилось 23, а за плечима вже війна, іловайське пекло, поранення, полони, понад два десятки операцій. Боєць 51-ї бригади, лучанин Сергій Федотов, понад рік бореться з тяжкими ускладненнями, хронічним остеоміелітом. Якщо недугу не здолати, юнакові загрожує ампутація стопи. Поставити хлопця на ноги беруться ізраїльські медики. Та родині, яка багато місяців витягала з того світу молодшого сина і спорядила на війну старшого, 50 тисяч доларів узяти просто ні звідки. Їхня надія лише на нашу з вами небайдужість. І плечі, і ноги, і голову. Каска вигнута була. Є крипяхів. Так жартома 22-річний юнак каже про своє поранення. Мама ж пригадує, як у госпіталі застала просто закривавлений згорток. Маленьке, худеньке, підключені всі апарати. І без свідомості він був спочатку. А потім перші слова, які почула: «Мама, вибач мені, прости». Сергій з побратимами намагалися вирватися з іловайського котла, як їх накрили ворожі гради і міни. Один із снарядів поцілив у їхню БМП. Думав, що ногу обірвало, але бачив, нога на місці, то що відстрілювався. І ну скільки, практично ще метрів, може 50 пробіг. І все, як хтось ззаду голкою вколов, це вже напевно, що пуля була. Впав і вже думаю, що все. Пошматований осколками зі снайперською кулею під серцем хлопець ще дві доби стікав кров'ю у сепаратистському полоні, аж поки його не виміняв Червоний Хрест. Дуже сильно пити хотілося, яблуко не йшли, воно так наполовину гниле, ото нас там скільки до 9 чоловік сиділо, то і те яблуко на всіх. Аби врятувати юнака, медики робили надможливе, але нічого не гарантували. Коли температура 40, неможливо збити, а вони кричать, то й біль. Це не один Сергійко такий був. Стріляли вони по ночах, розмовляли дуже багато. І хотіли жити. І Сергій вижив. Позаду 21 операція, попереду загроза ампутації ноги. Вирівнювали пальчики, тут заганяли такі ті штирі, були всередині в ножці. Але воно нічого не приживається. Починає гноїти, ножка починає синіти. І закінчується тим, що викидаються в нас кісточки. Наші лікарі, це золоті лікарі, вони найкращі. Але просто немає можливостей таких в нас. Большое количество, ну, практически 60% костей стопы были разрушены. Поэтому здесь больше речь идет не о остеомиелите как таковом, а о нарушении костной основы. Вставить, добавить, увеличить количество костей, которых нету, это очень сложно. Надію подарували ізраїльські медики. У клініці Сергія чекають вже наступного тижня. Ціна порятунку – 50 тисяч доларів. Обіцяють, дають досить великі шанси, що в них це лікується. І що Сергійко буде бігати. Аби оплатити дорогу, батьки юнака продали стареньку Таврію, а бабуся – корову. Лишився тільки гуртожитський закуток, де і туляться 6 душ Федотових. У Сергія лише пенсія з інвалідності і медаль «Захисник вітчизни». Та юнак ні на що не нарікає і ні про що не шкодує. І нічого нема. Я кажу, треба вірити і все буде. За них обох вірить мама. Жінка впевнена, як і рік тому, їм допоможуть добрі люди. Своїми материнськими устами всіх благаю, допоможіть. Останній шанс. І буде в нас все добре. Хлопці поприходять живі-здорові, будуть піднімати, будуть допомагати, будуть будуватися самі найсучасні клініки. Але то повинен пройти час.
А поки жінка відчайдушно чекає на одужання молодшого сина і молиться, щоб старший, який зараз воює під Мар'янкою, вцілів. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор 2+2. Як допомогти бійцю 51-ї бригади Сергію Федотову? Шукайте шлях на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога». Там ми розмістили усю необхідну для благодійників інформацію. На Полтавщині зрив декомунізації. Там процес перейменування радянських назв сіл і вулиць досі не розпочався. В Інституті національної пам'яті заявили, що мер Полтави може постати перед судом. Він, мовляв, декомунізацію відверто саботує. Тим часом Україна втратила шанс мати свій Нью-Йорк. Так називалося селище Новгородське на Донеччині. Нинішню назву український Нью-Йорк отримав за Сталіна під час процесу комунізації. Чому тепер перейменування неможливе, дізнавалась Мар'яна Бухан. Ці позиції біля Новгородського горлівські бойовики особливо не люблять. Їх дратує зухвалість українських бійців, які просто на передовій разом із жовто-блакитним повісили і американський прапор. Щоб їм удобні було пристрілюватися і брати поправки на вітер. Про те, що тут вони захищають колишній Нью-Йорк, бійці батальйону «Айдар» дізналися від журналістів і зраділи. Що Євросоюз сюди повісимо, щоб вони нервничали більше. Нью-Йорком цю місцевість наприкінці 19 століття назвав промисловець з Німеччини. Відкрив завод і заснував тут німецьке поселення. Після Другої світової війни усіх німців звідси депортували, а у 51-му президія Верховної Ради Української РСР селище перейменувала у Новгородське. Нині колишній Нью-Йорк – це радянські споруди і кури на вулицях. Про стару назву тут нагадує лише ось ця автозаправка без пального. Працює тут тільки мийка, але тутешній персонал жити у Нью-Йорку не хоче. Ну, екзотика, звісно, просто люди привикли, так. Як-то наше село називати Нью-Йорком? Не дуже, звісно, добре буде, так. Німці зробили культуру тут велику. 85-річний Євген Шильников – один з небагатьох, хто прагне жити в українському Нью-Йорку. Це у нас розсуждають обивателі, на лавочках сидять, от прийдуть ДНР і так далі. У нас тут спектр взглядів на рівні охлоса, як говориться, рядових, дуже пестрий. Ну, поки поселковий голова Новгородська, ну, хотілося б, звісно, бути мером Нью-Йорка. У куті кабінету селищного голови Новгородського відстріляні снаряди. На стіні – тризуб із різнокольорових стразів. Микола Ленко жаліється, грошей на повернення населеному пункту історичної назви немає. Але, вважає, вони і не з'являться, якщо селище не перейменувати. Була така одна з гіпотез інтересних, коли говорять, що поселок розвивався, коли в нього було мужське начало, Нью-Йорк. Тобто начало спаду економічного розвитку стало тоді, коли поселок став іменуватися середнім родом – Новгородське. Щоб хоч трошки наблизитися до історичного коріння, у Новгородському вулицю Пролетарську перейменували на Нью-Йоркську. І вона тепер тут найінноваційніша. За американські гроші тут повісили китайські сонячні батареї. Вони живлять ліхтарі і тепер, кажуть місцеві, на Нью-Йоркській вулиці вночі світло, як на Манхеттені. Нью-Йорк чи Новгородське – назва селища зовсім не цікавить бійця із позивним «Лід», який тримає оборону на тутешніх позиціях. Йому важливо не те, де він сьогодні, а те, де буде завтра. Ну, з Донецьком закінчимо, поїдемо на Москву відпочивати. Пускай зустрічають. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, спецкор 2+2. Голова цивільного корпусу «Азов Крим» – російський шпигун. Таку резонансну заяву зробили нині у Службі безпеки України. Станіслава Краснова правоохоронці затримали вчора на Бориспільській трасі, допитали і, кажуть, знайшли схованку із потужною вибухівкою. Краснова піддавали тортурам 6 годин, змусили себе обмовити, переконують його друзі. Хто ж він насправді, цей Краснов – ворог чи жертва, з'ясовували наші кореспонденти. Київ, Володимирська, 33. Головна будівля Служби безпеки України, 12-та ночі. Кілька десятків бійців полку «Азов» блокують вулицю, палять фаєри, скандують зрадникам смерть. Краснов, ми з тобою! Пікетування слідчого ізолятора триває і вранці. Побратими намагаються дізнатися про долю Станіслава Краснова, активного учасника продовольчої блокади Криму, бійця, який пройшов Майдан та війну. Близько 12-ї в слідчий ізолятор пускають захисника. На Станіславу нема живого місця. Весь в синцях, побитий, всі ноги, вся голова. Станіслава Краснова співробітники СБУ затримали учора ввечері на Бориспільській трасі разом з його дівчиною Оксаною Шелест. Адвокат запевняє, Краснова зв'язали, затягли в ліс і катували 6 годин поспіль. Батьки Оксани, яким також дозволили побачити доньку, кажуть, дісталося і їй. Стаса били дуже-дуже сильно. Просто, ну так, як дочка розказала, з обличчя зробили місцево.
З носа бульки, з рота бульки, все тече. Є синці на щуці, на лобі синець, є синці на ногах. Станіслав Краснов – шпигун. Він працює на російські спецслужби. Таку сенсаційну заяву робить керівник апарату голови СБУ Олександр Ткачук. Краснов показав схованку, яку він переховував 30 кілограмів вибухівки і вже готувався її використати за вказівкою ФСБ. Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку Азов, а також у період з 10 по 13 лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. На зв'язку російської сторони Краснов перебуває з 2014 року. Краснов нібито отримав завдання підготувати вбивство одного з активістів на адміністративному кордоні з Кримом, щоб дестабілізувати ситуацію. В СБУ не заперечує, що Краснов мав на тілі синці. Під час затримання, кажуть вони, він опирався. Однак бійці полку Азов та його друзів ці жахливі звинувачення не вірять. Обіцяють боротися за хлопця усіма законними методами. Завтра буде суд, завтра будуть поруки багатьох народних депутатів, завтра буде підтримка хлопців, підтримка українців. Я абсолютно певен в цьому. Будемо доказувати свою правоту. СБУ зі свого боку обіцяє вже найближчим часом оприлюднити подробиці цієї резонансної справи. Олександр Загородний, Олена Мацюцька та Влад Журенко. Спецкор 2+2. 8 років за ґратами проведе бойовик з Луганщини. Чоловік був активним членом терористичного групування «Кубанські казаки». Вислужився і як особистий охоронець отамана Петрова на прізвисько батя. Заслуги його навіть зарахували до так званого КДБ ЛНР. Самодіяльна спецслужба бойовиків мала робити вилазки на мирні українські території, а там збирати розвіддані та влаштовувати терористичні атаки. Торік бойовика з арсеналом зброї затримали оперативники Дніпропетровського управління СБУ. Врешті Сватівський районний суд Луганської області визнав його винним у створенні терористичної групи та незаконному зберіганні зброї. У Львові сапери знешкодили пристрій, що нагадував вибуховий. Підозрілий пакет виявили зранку поблизу входу до громадської приймальні управління СБУ. Очевидці кажуть, пристрій був схожий на термос, обмотаний скотчем з електричними дротами. Всередині начебто чули, що працює годинниковий механізм. Правоохоронці вирішили не вивозити підозрілий пакет, а знищили його просто на місці. Тепер експерти намагаються з'ясувати, чи це була бомба, чи просто муляж. Він був схожий на саморобний вибуховий пристрій, однак що він був небезпечний, я повторяю ще раз, що ми будемо знати тільки після проведення експертиз. Офіцер поліції спричинив жахливу ДТП у Миколаєві. Сам він вижив, а от четверо його пасажирів, дві дівчини та два юнака загинули. За словами очевидців, автомобіль БМВ летів по центральному проспекту міста на величезній швидкості. Попри порожні, як на шосту ранку, вулиці легковик врізався у припаркований на узбіччі мікроавтобус. З подробицями Лілія Родіна. Будинок Валентини Ігнатівни стоїть вздовж центрального проспекту. Аварія сталася прямо під її вікнами. Каже, звук удару був настільки сильний, що прокинулася вся родина. От це ж стукнулися, і всі ж проснулись вдома. Я кажу, що случилось? Аварія, напевно. І вони вийшли і визвали скорою. Очевидці кажуть, БМВ летіла на великій швидкості. Автомобіль нібито юзом кинуло на припарковану газель, яка в свою чергу вдарила мерседес, що стояв далі. Їхала вона, як-то странно, вже дорогою її определили, під бордюром, так з великою швидкістю вона їхала. І тут була припаркована газель возле тротуара. І вона на повній швидкості врізалась в газель, газель підняла. Виходить, яким-то образом вона під газель залізла. Свідки ДТП кинулися рятувати людей, але вижив лише водій. Всі четверо пасажирів загинули на місці. Одного від удару викинуло на дорогу. Двох дівчат та хлопця затисло в автомобілі. Їхні тіла довелося діставати рятувальникам. Медики кажуть, водій народився в сорочці. Попри жахливу аварію, він практично не постраждав. Ушиб грудної клітки, закрита травма живота. Обслідуємо його повторно, щоб не було двохмерних розривів селезенки і так далі. І якщо все нормально, можливо, сьогодні к вечору і випишемо. Чому водій не впорався з керуванням та на порожньому проспекті врізався в припарковані автомобілі, з'ясовує слідство. Зараз перевіряють аналізи на алкоголь та наркотики. У водія вилучені всі необхідні зразки і відповідні дослідження проводяться. На жаль, результатів поки немає. Особа, яка перебувала за кермом автомобіля БМВ, є працівником поліції і
має спеціальне звання – старший лейтенант поліції. Водій перебуває в шоковому стані. До журналістів вийшла його матір. Каже, вночі подзвонили його друзі, попросили відвезти додому. Він і поїхав. Він не приймає алкоголі взагалі. Це можуть підтвердити всі. Погибли діти. Я перед ними, перед їхніми родителями. Я як мать, єдинственна, воспитую двоих дітей. Я приношу своє соболезнування, извинення. Загиблі хлопці – колишні працівники поліції, дві пасажирки, дівчата, яких вони взялися підвезти з нічного клубу. Водію наразі загрожує до 10 років ув'язнення. Водію вже оголосили про підозру. Найближчим часом суд має обрати йому міру запобіжного заходу. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор 2+2. Побити неуспеченого росіянина, закохатися у Юлію Тимошенко, стати батьком її дитини та перетворитися на справжнього черкащанина. Це все історія життя камерунця Дональда Наджатаха. В свої 23 роки він уже кумир для черкаських і не лише юнаків, бо чемпіон світу зі змішаних боїв. Наталя Нагорна дізналася, що найбільше за Дональда переживає його український тесть і навіть ніколи не дивиться бої зятя у прямому ефірі. Це був визначальний бій для обох його учасників. Чемпіон зі змішаних боїв, екс-американець Джеф Мосон, щойно дістав російське громадянство. У бій рушав у супроводі байкерів під російськими прапорами та у футболці з зображенням Путіна. Цей людина признавався в любві до Росії, любив Росію ще до того, як це стало трендом. Суперником Мосона в тому бою був Дональд Джатах. Російські коментатори прогнозували, єдиний шанс для камерунця вистояти – постійно захищатися. Тільки уход на дальню дистанцію і обстріл от такого от ветерана може спасти Дональда Джатаха. Ні, але для цього, звісно, потрібно чувство дистанції, потрібна виносливість. Посмотрим, в якій мірі її обладає цей камерунець. Це нокаут! Нокаут! Вот это да! Перемогу камерунець Дональд святкував, загорнувшись у синьо-жовтий прапор з логотипом своєї команди «Гризді». А Дональд лікує, як може, безусловно, це найважливіша перемога в його житті, вона случилась, і він повернеться на родину просто, дійсно, зі щитом. Ну ти вже українець? Да, я вже тут 5 років живу. Свою перемогу над американцем-росіянином камерунець-українець досі згадує дуже емоційно. 120 кілограмів, який упав, ось я просто був шокий, глаза відкриті, і дивився, у мене маленький шанс, що я можу йому одразу ну. Нинішній чемпіон світу зі змішаних боїв насправді вже давно оселився в Черкасах. Ще під час навчання в університеті зустрів тут кохання свого життя – Юлію Тимошенко. А чому стесняйся? Ти шутиш, у мене там щоки більше, ніж вся голова. А за долею своєї тезки дружина чемпіона не стежить, але точно пам'ятає, де була жінка-політик, коли сама Юля познайомилася з Дональдом. Да, вона тоді в тюрмі була, або... да, в тюрмі. Чоловік-боєць, іти в політику своїй Юлії Тимошенко дозволяє. Каже, битися навчить. Я їй вже кажу, заходи в політику. Дякую. Мені страшно, кажу, чому? Був другий Юмаченко. А їхня донечка вже навчилась правильно стискати кулачки. Ева Христина легенько боксує тата, їй рік і 3 місяці. Її вчать одразу 4 мов. Give me 5. Okay, you know what to give me 5. Супроводжує батька чемпіона майже на всі тренування, яких у нього по 2-3 на день. Завтра, так? Завтра. Де у папи носить? Татко зізнається, мала, наче талісман. Маленьку Христинку до спорту привчають з дитинства. Найкращі іграшки – гантелі. Та й кожне спортивне знаряддя – і персональне дитяче містечко. Найбільше щастя тренування Дональда приносять їм, черкаським хлопчикам, бійцям-початківцям. Як їхній Дональд побив росіянина Мосона, згадують постійно. Ну, воно так, ударив і виграв пояс. З Черкащини Наталя Нагорна, Сергій Кісільов, Станіслав Кіранчук, Спецкор 2+2. Інформаційний підсумок понеділка, 29 лютого, в ефірі стане о 23:30. Не пропустіть самоті порі, зустрінемось знову.